Вітаю глядачів телеканалу «Я» Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. У переддень навчального року в 6 медичних кабінетах для прививок Тернопільської міської дитячої лікарні черги. В кожному з них щеплюють по 250-300 дітей за день. Це на 200 дітей більше, аніж минулого місяця, каже медичний директор з поліклінічної роботи цієї лікарні Володимир Кучма. За його словами, щеплення від кору відтепер є обов'язковою умовою для відвідування дітьми шкіл та дитячих садочків Тернополя. Чи всі батьки встигли провакцинувати дітей до 1 вересня? Який механізм? Механізм індивідуального навчання невакцинованих дітей та чи допускатимуть до навчання в школах без наявності щеплення, дізнавалася Марія Котенко. Олеся Пустовіт – мама 11-річного Данила. Жінка розповідає, чому не хоче вакцинувати сина. Не роблю я щеплення в Україні тільки через те, що я не довіряю нашим медикам і не довіряю тому, як ця вакцина зберігається. Нами була складена з батьками, яких дітей немає щеплень, заява. Керувалися ми відповідно лише основним законом України, тобто Конституцією, який захищає наші права. Лікар, нічого, завідуючий лікар, не міг нам відповісти. Сказав, що відповідь буде дана протягом 10 робочих днів. Двоє дітей Каріни Кожевнікової 4 і 9 років не мають жодного щеплення з народження, каже жінка. У видачі медичних довідок до школи мамі відмовили. Коли я звернулася в педіатричне відділення номер 4 міста Тернополя до педіатра Вітоль Алли Вікторівни, вона оглянула моїх дітей, про що зробила відповідні записи в медичні картки, що діти здорові, але вона відмовила у видачі довідок, спираючись на статтю 15 про захист населення від інфекційних хвороб. Хоча це є прямим порушенням. Через те, що є Конституція України, написано, що ніхто не може відмовити мені, моїм дітям у доступі до навчання. Якщо мені в школі так само скажуть, що не можна відвідувати школу або садочок, я буду звертатись до суду. Директор з поліклінічної роботи Тернопільської міської дитячої лікарні Володимир Кучма прокоментував ситуацію. Ці заяви будуть відповідно розглянуті і буде надана відповідь. Але, на жаль, рішення комісії техногенно-екологічної безпеки ніхто не відміняв. Їм буде видана довідка, в якій не буде вказано, що їм зроблено чи не зроблено щеплення, де буде вказано, що згідно рішення комісії техногенно-екологічної безпеки Тернопільської обласної ради та Тернопільської міської ради, дитина може бути недопущена до занять 1 вересня. Так записано в цьому рішенні. А приймуть в школу, не приймуть, це вже слово не за нами. 11-річний Андрій Остапчук прийшов з батьками, щоб зробити щеплення проти дифтерії і правця. Мені давали прививку, було не страшно, було потрібно, треба було робити прививку, тому що в школу не ходив і так треба було лікуватися. Надія Гурнік проходить з донькою медичний огляд до 1 класу. За її словами, дівчинці зробили всі необхідні щеплення. Прививки ми робили всі, тільки в нас дві були вакцини, що її зразу дві вкололи, і це в неї побічний ефект такий пішов. Мусить бути завжди довідка, що є вакцина, що є прививки, якщо б не було, вони б просто не взяли. У Тернопільській українській гімназії навчатиметься 144 першокласники. Усі вони мають відповідні щеплення, розповідає директор Анатолій Крижанівський. За його словами, із 706 учнів навчального закладу 68 не мають щеплення ревакцинації від кору. Ми так ретельно все це вивчили разом з медсестрою, всі довідки. І, ну, скажемо, прямо декілька довідок були, де не були зазначені друга прививка від кору. Проблема залишається з минулого року чи з минулих років щодо тих дітей, які вже навчаються. Їх не так багато, але є, які з різних причин не мають цих прививок. Тобто дітей до навчання допускати? Так. Ну, ми будемо, тому що всі ті, хто на перший клас вступають, всі довідки мають і все гаразд. Ті, які вже навчаються, ну, зрозуміло, механізмів того, щоб я якимось чином їх не впустив в приміщення гімназії чи в будівлі, немає. Тому ми переконуємо.
За словами заступниці начальниці міського управління освіти Ірини Сум, діти, які не мають щеплень і яких не допустять до навчання, можуть навчатися індивідуально. Це прописано в наказі Міністерства освіти і науки України від 10 липня 2019 року, каже Ірина Сум. Чи є механізм, чи розроблений механізм цього індивідуального навчання, зокрема, яке стосується тих дітей, які не мають прививки, батьки яких відмовляють? Власне, я вам про це кажу. Якщо батьки відмовляються, ми тоді їм пропонуємо оцю індивідуальну форму навчання, до яких належить сімейна домашня або ж екстернат. І вони самостійно здобувають освіту вдома разом з батьками. Якщо вони не хочуть цього робити, то, відповідно, керівники закладів десь будуть інформувати управління освіти, службу у справах неповнолітніх та дітей, поліцію про те, що батьки відмовляються. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Працівники міської ради перевіряють наявність дозвільних документів за земельною ділянкою на вулиці Слівенській у Тернополі, на якій вчора відбулася акція протесту. У зв'язку з ситуацією, яка склалася на вулиці Слівенській вчора, 29 серпня, міським головою дано доручення нашим структурним підрозділам здійснити перевірку наявності дозвільних документів з даної земельної ділянки. Відповідно, після здійснення цієї перевірки ми додатково проінформуємо про результати її проведення. Генеральний директор товариства «Тернопільбуд» Василь Лило телефоном нам повідомив, що будівельна компанія 10 років сплачує за оренду цієї земельної ділянки і що до кінця 2019 року будівництва на цій території не планують. Нагадаю, вчора о 19:20 відбулася акція протесту щодо забудови території на вулиці Слівенській навпроти магазину «Прогрес». Акція протесту тривала близько години. Один з її організаторів, Олександр Філь, каже, зелена зона між вулицями Слівенська, Монастирського та Малишка відведена для скверу. За його словами, 60 сотих цієї зеленої зони хочуть забудувати. Ця проблема розпочалася більше як 3 роки по тому. Лила, наш відомий забудовник, цю земельну ділянку мав в оренді під забудову. Після громадського спротиву на сесії Василь Йосипович сказав, що він відмовиться від цієї земельної ділянки, а пан Надал, наш мер, пообіцяв розірвати договір оренди, щоб ця зелена зона залишилася. Але наприкінці минулого року ми узнали, що видані, підписані головним архітектором нашим Бесагою, містобудівні умови та обмеження на житлову забудову. Тобто всі ці 60 сотих зеленої зони мають бути знищені. Це закладалося і воно є санітарно-захисною зоною між двома, навіть трьома вулицями. І цього робити не можна. Це просто злочин. Ми хочемо зелені нашим діткам, ми хочемо дитячі майданчики, ми хочемо природи, тому що у нас дуже гарне місто, і воно було завжди зеленим. Але останніми роками воно просто втрачає свої плюси, свою привабливість. І особливо наш район, оцей східний. Ми відчуваємо це. І ми просто просимо міську раду на нас звернути увагу, на своїх мешканців, виборців, зрештою, щоб підтримали наше прагнення до того, щоб наше місто було зеленим, красивим, а не тільки забудованим 9-поверхівками, яких і так, мені здається, мало заселених дуже багато є. Під час акції учасники зробили збори. Тернополянка Юлія Мамчак запропонувала. Давайте зробимо голосування з 3 питань. Перше – обрання ініціативної групи, яка займатиметься документацією і матиме повноваження подавати відповідні скарги. Хто за прохання? Підняти руку. Одноголосно. Добре. Проти утримались. Немає. Добре. Друге. Сформувати і подати ряд скарг, які заборонять або призупинять будівництво. Хто за? Підніміть, будь ласка, руку. Всі одноголосно. Одноголосно. Проти утримались. Немає. Третє. Витребувати проект землеустрою, інші документи для ознайомлення громади з цими документами. Хто за? Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Також сьогодні Олександр Філь нам повідомив, що протягом тижня мешканці будинків, які розташовані навколо цієї земельної ділянки, збиратимуть підписи для того, щоб не допустити забудови. Слухання справи про вбивство 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина сьогодні перенесли на 2 вересня. Це зробили тому, що на засідання вдруге не з'явився один із захисників обвинуваченого Сергія Терендеха Юрій Демкович.
Суддя Юрій Дзюбановський, повідомив захисник обвинуваченого Сергія Терендеха Юрій Демкович, не прийшов на судове засідання. Батьки загиблого Віталія Гнатишина відреагували на це. Ну це не дитячий садик, це є людина повинна за щось відповідати. Як ви попереджені, що він друг, що він має бути на судове засідання? Терендех, ти сядеш по повні! Ти не сидиш ще, ти будеш сидіти! Захисник підсудного Володимира Біляшевича Максим Майка звернувся до суду з клопотанням про призначення додаткової почеркознавчої експертизи та долучення нових доказів. Мати загиблого Віталія Гнатишина Галина Гнатишин каже, судовий процес затягують. Минулого разу попереджували, що він просто в телефонному режимі подзвонив, те, що він хворий, а сьогодні не знав, коли точно відбудеться судове засідання. Це зовсім не серйозно з тої сторони, це йде затягування процесу. Вони маніпулюють нами і всіма. Адвокат підсудного Володимира Біляшевича Максим Майка сказав, вони не зацікавлені у відкладенні судових засідань. Щодо нашого підозрюваного застосовано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Тому у випадку, навіть якщо ймовірно суд прийме позитивне рішення зі сторони захисту, буде виправдувальний вирок, то в такому випадку ми зацікавимо в тому, щоб він був якнайшвидше. Якщо ж прийме обвинувальний вирок, то строк, поки розглядається кримінальне провадження, йому не зараховується у період відбування покарання. Прокоментував ситуацію і адвокат обвинуваченого Сергія Терендеха Володимир Твердохліб. Не з'явився адвокат. Якщо він не з'явився, то суд повинен згідно статті 384 все ж таки встановити причину його неявки. Чи він хворий? Минулий раз був хворий, ми не можемо заперечувати, тому що особа має право до 5 адвокатів. Відсутність його тягне за собою недійсність або вирок, або іншого процесуального. Що тут можна коментувати? Чергове слухання у справі про вбивство тернополянина Віталія Гнатишина призначили на 11.30 2 вересня. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, 24 липня суд на 60 діб продовжив запобіжний захід для двох обвинувачених у вбивстві Віталія Гнатишина. Сергію Терендеху на перебування під вартою у Чортківському слідчому ізоляторі, Володимиру Біляшевичу під цілодобовим домашнім арештом. Нагадаю, Віталія Гнатишина побили торік в ніч на 30 червня біля нічного клубу «Алюр» у Тернополі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха та 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендеху інкримінують дві статті Кримінального кодексу України – хуліганство, скоєне групою осіб, і умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують три статті – погроза вбивством, хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї, носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.